Був дзвінок тиждень тому від Олександра з Горлівки. Це чоловік, який потелефонував і сказав, що я десь він вичитав інформацію, що ми закликали і просили ортопедичні матраси туди ж в цей реабілітаційний центр, який ми зараз наповнюємо для наших бійців. Я сказала, так, потрібно. Він купив пристойний, дуже гарний матрас, професійний, і вислав нам його сюди. Горлівка, щоб, якщо може хтось не знає, вона повністю зараз заблокована, і вона звідти не можна вислати нічого. Він поїхав в Артемівськ, якось там передавав, і тому що вона під сепаратистами, там не працює нова почта. І він що він сказав? Каже: "Я хочу приїхати. Я його запросила в Чернівці. Я думаю, що він приїде, бо він обіцяв, що приїде, і ми запросимо його на прес-конференцію". Він сказав: "Ви навіть не розумієте і не знаєте, як ви добре живете. Я кому можу, тому говорю, наскільки Західна Україна, Центральна Україна, особливо Західна Україна, які хороші люди і як наскільки добре ви живете, і як наскільки погано живемо ми там. І ви, каже, донесіть до ваших людей, що ви дійсно дуже ще добре живете. Ви просто не знаєте тої катастрофи і біди, яку переживають там".